Ближче до вечора ужгородці, ті, хто знають, пам'ятають та сумують, зібралися на площі Театральній. Запалили лампадки та молилися за вічну пам'ять тих українців, хто пішов із життя у роки Голодомору. День пам'яті і всього того, що ми прожили, проживаємо вже ми. Я співчуваю всім тим, родичі яких загибли і були з ними. Прийшла поставити свічку, запалити і трошки побути на самоті. Запалені свічки у ряд, у центрі символічний хрест. Ужгородці кажуть, і хоч Закарпаття, на щастя, не знало, що таке Голодомор, однак для України у цілому це трагічна сторінка історії. Ну, є всі докази в справі, яку порушила Служба безпеки України, що це був цілеспрямований акт геноциду саме української нації. Тому що під час даного Голодомору 90 з копійками відсотків загинуло саме українці, українського селянства. День одної з найбільших трагедій української нації, про які треба пам'ятати не тільки про великі дні переможньої української нації, ну і про такі трагічні сторінки нашої історії. Завершили комунальні заходи хвилиною мовчання. Щороку у четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Цього дня у Мукачеві проводили всеукраїнську акцію «Запали свічку». На центральній площі міста зібралася мукачівська громада, аби згадати про жертв сталінських репресій. Школярі декламували спогади людей, котрим таки вдалося вижити. Варили качани з кукурудзи, полову, висівки. А коли весною пішла трава, вони їли траву, лободу, кропиву, спориш. Ми так наїлися цього, що у нас повздувало животи. І ми качалися по двору від болю. Від голоду померли обидва моїх дідусів. Духовенство краю молилося за померлими під час геноциду. В люту годину Голодомора почивши, Христе Боже наш, і тобі славу силаюся визначальний тим Отцем, і пресвятим благим житворящим тим Духом, нині і присно, і во віки віков. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мукачівці кажуть, події тих років – це травма усього українського народу. І нам зараз варто зробити усе, аби історія не повторилася. Велика трагедія українського народу, про яку ми і весь світ мусить пам'ятати, щоб таких трагедій більше не повторювалося. Тільки пам'ятаючи минуле, ми можемо йти в майбутнє. Навмисне знищення української нації. Треба триматися один одного. Треба дружно жити в одній державі. Тут є травми як особистості, да, в людини, і так само є травми в цілого етноса, в нації, в народу. І це така травма дуже велика. І вона сидить в кожного нас, і забувати про це не можна.